Благодійний фонд «Чисті серцем» вкотре готує гуманітарний вантаж. Цього разу його відправляють на Полтавщину. Сьогодні ми відправляємо на 3 вантажівки на Полтавщину. Це більше 6 тонн і це десь приблизно на 10 тисяч продуктових наборів. Це буде в Полтавщині, Полтавській області, буде роздано для вимушених переселенців, людям, котрі зараз дуже потрібна допомога, котрі втратили свої домівки. Загалом, кажуть благодійники, це вже не перша гуманітарна відправка вантажу на Полтавщину. Там дуже величезна кількість внутрішньопереміщених осіб теж проживає, так? І відповідно необхідно ресурси для того, щоб їх харчувати, так? І вони шукають теж з різних напрямків для того, щоб туди їм надходила допомога, щоб вони могли підтримати, допомагати людям, щоб люди мали першочергові, можливість закрити першочергові потреби по харчуванню. Для того, щоб допомогти у цій потребі, благодійники відправляють нині 3 фури продуктів харчування. Відправляємо, стандартно набір таких продуктів, які можна сформувати продуктову допомогу. Це різні види рису, макаронні вироби, м'ясні консерви. Тобто для певного часу, щоб сім'я мала змогу приготувати собі їжу. Загалом благодійний фонд «Чисті серцем» відправляє сьогодні на Полтавщину понад 60 тонн продуктів харчування. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Раї».